Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ми дуже вдячні вам за такі аплодисменти, хоча, чесно кажучи, після такого концерту ще щось спробувати зіграти на біс, це важко. Але ми дуже вам дякуємо за те, що ви сьогодні до нас прийшли в гості. І ми дуже вдячні компанії InJazz, компанії корпорації Yamaha, які підтримали цей проєкт і дали змогу нам виступити, а вам насолоджуватися прекрасним творінням Клода Болінга. І я знаю, що такі вечори в цьому залі відтепер стануть, напевно, регулярними, і майстер-класи, і такі камерні концерти, джазові концерти, можливо, навіть і класичні концерти. Я думаю, любителі музики зможуть насолоджуватись, тому що тут, знаєте, на відміну від наших київських концертних залів, тут є інструменти, на яких можна це робити, тому що в концертних залах Києва цього немає. Ось. А тут така змога є, і я думаю, що в майбутньому це буде проходити регулярно і прекрасно. Ми ще раз вам вдячні за те, що ви були сьогодні з нами, і до нових зустрічей. Thank you.